Вітаю! З вами Юрій Костенко, спеціально для каналу Меневіць Онлайн. Шановні білоруські вищі офіцери і середні, не йдіть в Україну. Вас там чекають. Ви знаєте, що цю провокацію в Копанях спеціально зробила Російська Федерація для того, щоб вас втягнути у війну на боці Росії. Краще підіть і знесіть свого картопляфюрера. Буде вам щастя. А не лізьте в Україну. Ви знаєте, що в білоруських госпіталях знаходиться 45 тисяч російських поранених. І це буквально за 2 тижні війни. Представте, що буде з білоруською армією взагалі. Простіше скинути Лукашенка і разом очиститися від російського впливу. Все. З вами був Юрій Костенко. До нових зустрічей.